112. Хотілося б від вас оцінку вчорашньої ситуації, яка розгорнулась під куполом. Голосували подання, не всіх вирішили врешті дозволити притягнути до відповідальності. Чому, на вашу думку? Доброго ранку. Я вважаю, парламент вчора прийняв дуже важливі рішення. Надали згоду по обґрунтованим поданням генерального прокурора, надали згоду на притягнення до кримінальної відповідальності. Ми, звісно, не задоволені, що немає рішення про арешт і затримання Розенблата і його подільника Полякова. Наша фракція голосувала в повному складі, але, як ми бачимо, це був договорняк влади, чого Розенблат, до речі, і не втік. Тому що він такий лякливий, що він би давно утік, але йому гарантували, що не буде рішення про його затримання і арешт. Тому вони зараз будуть грати комедію, типу звільнили його від депутатської недоторканності, будуть розслідувати. І Луценко кожен місяць бабки з нього витягуватиме, так як робив від до цього. Я думаю, що Розенблата вони не заарештували, не затримали, тому що Розенблат шантажував, що розкаже про їхні корупційні схеми. Тому що я переконаний, що Розенблат не один у тій корупційній схемі по бурштину. І тому я сподіваюся, що Національне антикорупційне бюро розслідує всю цю схему і притягне до відповідальності не тільки цих персонажів, як Розенблат, а й усіх інших. По інших двох поданнях, зокрема щодо мого колеги Андрія Лозового, я дякую парламенту, що вони не підтримали це сфальсифіковане подання, тому що Луценко робить на цьому політичний піар. Луценко виконує завдання президента Порошенка по дискредитації парламенту, і вони спеціально. Тобто це така технологія. Є хабарник Розенблат. Є абсолютно очевидна для всіх справа, коли вони брали хабарі за зловживання, за підготовку, за розкрадання бурштину і так далі. Що треба владі? Розенблат – представник влади. Що треба владі? Вони беруть, розмивають, фальсифікують подання на інших депутатів, зокрема на Андрія Лозового, і прив'язують до Розенблата. І таким чином розмивають увагу. Замість того, щоб говорити про представника влади Розенблата, хабарника, вони прив'язують Андрія Лозового, про те, якого сфальсифікували кримінальну справу за один день Луценко вніс. Тому ми не підтримали ці необґрунтовані подання. До речі, ще одна надзвичайно важлива новина. Луценко йшов до парламенту без кримінальних справ, а повернувся з парламенту з двома кримінальними справами. Тому що коли цей херувим із білими крилами розказує нам про боротьбу з корупцією, хай розкаже 900 квадратних метрів будинок, чому він не записав у декларацію. Хай розкаже про мільйонні статки, які він ховає разом із своєю дружиною. Луценко – це фарисей, це нечесна, непорядна, аморальна людина, яка зловживає, використовує повноваження і посаду генерального прокурора для політичного піару. Страждає від цього не я. Я себе можу захистити. Завдання прокуратури – захищати українців. Так от прокуратура і Луценко не захищають українців, а вони використовують президент Порошенко і призначений ним прокурор Луценко, призначений в незаконний спосіб, використовують правоохоронну систему для зведення політичних рахунків. Порошенко хоче диктатуру. Порошенко хоче обратися на другий термін. Він вважає, що він може обратися на другий термін, як Янукович, коли підкорить собі всі засоби масової інформації, правоохоронні органи, суди, парламент. Я не дам Порошенку це зробити. Я не дам йому встановити диктатуру і не дам йому зловживати владою. І головне, про що я хотів би сказати, щодо депутатської недоторканності. Ми підтримуємо скасування повної депутатської недоторканності. Водночас із запровадженням механізмів відповідальності президента України безвідносно до прізвища і посилення парламентського контролю за виконавчою гілкою влади. Тому ми наполягаємо, є відповідні законопроекти зареєстровані в парламенті, ми наполягаємо на тому, щоб невідкладно розглянути зміни до Конституції про повне скасування депутатської недоторканності, суддівської недоторканності, прийняття закону про процедуру імпічменту президента України і закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. І президент, і депутати, і судді, і генеральний прокурор повинні відповідати за вчинені свої дії, повинні бути рівні перед законом. Коли сьогодні президент Порошенко піднімає на щит скасування депутатської недоторканності, це гра. Тому що перед законом повинні бути не рівні не лише депутати, а й президент. Як президент мав би ініціювати першим закон про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії. Тому що в нас на 26-му році незалежності немає. Ні один український президент не було знято з нього імунітету. Якщо ми знімаємо імунітети із депутатів, так само має бути знятий депутат
імунітет і з президента, і з суддів. І всі повинні бути рівні перед законом. Ми це підтримуємо, ми готові за це голосувати. І ми вимагаємо від фракцій коаліції підтримати нашу ініціативу про повне скасування депутатської недоторканності, про прийняття закону про процедуру імпічмента президента України і про тимчасові слідчі комісії. Цей паритет, цей баланс дасть можливість усунути зловживання, можливість тиску на парламент і водночас зніме ту депутатську броню, за якою ховаються такі хабарники, як Розенблат. Сьогодні на регламентному комітеті розглядатимуть питання ще проти одного депутата щодо Добкіна. Завтра його найімовірніше винесуть до сесійної зали. Чи буде фракція підтримувати? Яка позиція взагалі фракції? Да, ми ознайомимося уважно з цим поданням і за умови, коли воно буде обґрунтоване, ми його підтримуватимемо. Все, що вносить Луценко, ми дуже уважно читаємо, тому що ми не віримо ні одному слову Луценко. Тому що це людина, яка призначена на посаду генерального прокурора президентом Порошенком з однією метою – допомогти Порошенку обратись на другий термін президентом, допомогти владі далі грабувати країну. Луценко не бореться з друзями президента, Луценко не бореться зі своїми друзями, Луценко не бореться з олігархами. Луценко імітує боротьбу відволікання уваги від тих проблем, яких є сьогодні країна. Влада пограбувала українців, влада позбавляє українців роботи і зарплати, а щоб українці не бунтували, вони створюють видимість боротьби з корупцією. Немає реальної боротьби з корупцією, тому що реальна боротьба з корупцією починається з президентського кабінету і з кабінету генерального прокурора. І я радий, що САП відреагувало на мою заяву і порушили проти Луценка дві кримінальні провадження за недостовірні відомості в електронній декларації, за незаконне збагачення і несплату податків. Луценко має відповідати за всі злочини, які він чинив. Так само має відповідати президент. Тому ми добиваємося прийняття закону про процедуру імпічменту президента України. Я цей відповідний законопроект зареєстрував ще в листопаді 2015 року. Фракція БПП блокує прийняття цього закону, тому що президент боїться бути рівним перед законом, президент боїться відповідати, а спитати з нього є за що. І ми обов'язково спитаємо. І я хочу, щоб президент України був так само підзвітний і підконтрольний народу, як і народні депутати. Тому має бути передбачено, до речі, ми нічого багато не просимо. Ми просимо одного – виконати норми Конституції, які передбачають, що президент повинен відповідати. Давайте приймемо закон, який унормує процедуру імпічменту президента. Давайте приймемо закон про тимчасові слідчі комісії для того, щоб парламент мав контрольні повноваження. І давайте знімемо повністю з усіх депутатську недоторканність, щоб не влаштовувати ті цирки, які робить Луценко, щоб за рахунок дискредитації і знищення парламенту побудувати собі політичну кар'єру. Генеральний прокурор має не про політичну кар'єру дбати. Генеральний прокурор повинен захищати права українців і інструмент прокуратури використовувати для захисту інтересів України. Сьогодні Порошенко і Луценко, ця солодка рошенівська парочка двох кумів, вони зловживають владою, використовують владу заради власного збагачення, заради захоплення влади, заради переобрання на наступний термін президента Порошенка, заради знищення парламенту в Україні. От для чого вони використовують владу. Мені прикро, але в парламенті мало людей, які мають стоякову позицію, стержень. Луценку було дуже весело вчора. Він навіть похмив, хамив щодо стержня, хотів перевірити мій стержень. У нього якби й хотіли нічого перевірити, тому ми й не ставимо перед собою такого завдання. Тому ми маємо стержень, ми маємо силу, ми маємо дух для того, щоб протистояти спробам влади і президента Порошенка узурпувати її. Дякую. Ну, це, звісно, як якась робота.